боротьба за здоров'я нації чи приховані схеми? Чому кампанія проти тютюнопаління та незаконної торгівлі цигарками в Україні схожа на імітацію? У Верховній Раді існує, я вам скажу чесно, 40 законопроєктів по тютюну. Тільки лінивий не подав по тютюну. І жодної регуляції не прийнято до сих пір. Жодної. Високі ідеали, моральні цінності чи популізм? У вас є діти. Чому у столиці відкрито існує нелегальна торгівля тютюном, з якою насправді ніхто й не думав боротися? А пошучно продаєте? Мені ментолові слімс якісь є у вас? Які таємниці криються у темних шафах борців із палінням? Дивіться у спеціальному розслідуванні «Стоп корупції». Цієї п'ятниці о 22:15. Ви маєте це побачити.